через підозри у зрадах дружини. Я не вірю, що це моя дитина, бо Віта гуляща. Він відмовляється визнати Матвійка сином. Ребенок дуже похож на вас. Ні. Ну що ти за батько? Поки хлопчик називає батьком іншого. Матвійко, де папа? Найемоційніша прем'єра. Я тебе у себе костилями заб'ю. Я просто хочу знати правду. Чи не допустив чоловік? Прийми ребенка. Найбільшої помилки в житті. Вірогідність, що ви є батьком Матвія. Розкриє ДНК. Можна лікаря з нашатирьом?